хто намочити ноги, а хто й повноцінно зануритися у водойму. Вже два тижні, як стартував купальний сезон. На Хмельницькому пляжі відвідувачів вистачає. Щойно з води хмельничанка Любов Васильівна. Каже, вже тиждень, як разом з подругами робить запливи. Люблю поплавати. Коли після роботи приходиш, просто набираєшся багато позитивної енергії. Тут гарна природа, тут дуже все гарно. Любов Васильівна – досвідчена плавчиня та за буйки не запливає. Мовляв, правила поведінки на воді для всіх одні. І загалом, каже, не вмієш плавати, в воду не лізь. А надзвичайники називають три головні причини трагічних випадків на водоймах. Основною причиною залишається саме те, що люди купаються не в встановлених місцях, де немає рятувальників, де немає медичної служби, де не обладнані пляжі, немає буйків. Друга причина – це, звичайно, те, що перед тим, як купатися, люди вживають алкоголь. Коли людина вживає алкоголь, вона втрачає захисні функції організму, переоцінює свої можливості, і 90% із 100 це закінчиться трагічно. Ну і третя, сама головна причина – це залишення дітей без нагляду. З-поміж 2000 водойм області лише 13 придатні для безпечного купання. Серед них – Південний Буг, щоправда, у тих місцях, де облаштовані пляжі. Хмельницька комунальна аварійно-рятувальна служба на водних об'єктах готова до забезпечення безпеки відпочиваючих в нас на нашому Хмельницькому пляжі. У нас є два поста – один на лівому березі, другий на правому березі, і також оперативна група для оперативного реагування в разі, якщо сталася вже якась надзвичайна ситуація. Аби ще раз нагадати про правила поведінки на водоймі, хмельницькі надзвичайники влаштували рейд міським пляжем. Переконували бути обачними і принагідно роздавали відповідні роз'яснення. Останнім часом я взагалі не запливаю. Ну, в принципі, стараюся дотримувати правил і не, ну, далі ці бульбашки не запливати. За буйки не запливаємо. В тому районі ями, там не плаваємо. Ярослава Антошевська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.